наш, лез разом, до його напої подавай, країнський пост. Буємося за те, щоб не було так, ну, званої капітуляції. Це в дійсності ультиматум владі і попередження Вові Зеленському. Вова, будь ласка, не стань хуйлом, щоб потім нам не довелося перед тобою вибачатися, а тобі не довелося тікати куди подалі. Сьогодні у нас ще є шанс і історична можливість зупинити зраду, зупинити капітуляцію. Для цього треба дуже просто. Вова, перестань здавати.